9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі за попередню добу 14 обстрілів з боку російських найманців. Від початку цієї доби бойовики обстріляли позиції армійців неподалік Новолуганського. Втрат серед українських військових немає. Тим часом у Золотому почали розміновувати території. Нагадаю, 1 листопада сторони завершили там розведення сил. На ділянці працюють 5 саперних розрахунків від ДСНС, які входять до складу об'єднаних сил. Розмінування триватиме до суботи. Від небезпечних предметів очищатимуть передовсім дороги та узбіччя Обабічних. У Станиці Луганській закінчили укладати конструкції основної частини мосту. Зараз тривають зварювальні роботи, повідомили у підприємстві «Укртрансміст», яке провадить відновлення споруди через річку Сіверський Донець поблизу КПВВ. Нагадаю, переправу в Станиці Луганській бойовики підірвали у січні 2015-го, побоюючись наступу ЗСУ. Волонтери передали велику партію допомоги медикам, які рятують життя в районі проведення операції об'єднаних сил. Про те, як це відбувається, розкаже Ігор Левинок. Мар'їнська центральна районна лікарня. Від початку бойових дій на Донбасі цей заклад 15 разів потрапляв під масовані артилерійські обстріли. Повністю було зруйновано відділення швидкої допомоги. Постраждала поліклініка, пологовий будинок. Лікарня і нині працює в екстремальних умовах. Відсутнє централізоване опалення, немає питної води. Потрощена покрівля, вибиті шибки, спалена техніка. До окопів звідси менш ніж кілометр. В 15-му згоріла і розрушена кровля неврологічного відділення, 12 боксів згоріло, були розбиті кровлі першого корпусу. А в 17-му році, 27-го, 28-го травня, майже всі здання в 17-му році постраждали від обстрілів. До початку бойових дій лікарня обслуговувала близько 100 тисяч людей. Зараз тут функціонує тільки терапія і неврологія. Решта відділень евакуйовані. Лишився стаціонар на 35 ліжок. Врачебних не вистачає кадрів у нас. Лікарня потребує чималих дотацій тільки на відбудову. Медичний реманент теж не дешевий. Лікарі плекають надію на гуманітарку. Радий вірити, да. Вручають, торжественно. Спасибо, пакет документів. До лікарні прибув вантаж у рамках гуманітарної ініціативи «Допомога Схід». Це одноразові набори для медичних втручань. Це одноразові медичні інструменти. Це одяг, це засоби гігієни, це медичні розхідники. Гуманітарний проєкт започаткував генерал Сергій Наєв, ще коли був командувачем ООС. Загалом за останні два місяці до 17 лікувальних закладів, які розташовані безпосередньо на лінії зіткнення або наближені до неї, було передано в рамках гуманітарної ініціативи «Допомога Схід» допомоги вагою 20 тонн на загальну суму 5,5 мільйонів гривень. Армійці певні, покращення гуманітарних умов – вагомий чинник у протистоянні ворогу, бо ж перемогу здобувають не лише зброєю. Із Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Іван Шеремет, телеканал «Інтер». Рік тому померла Катерина Гандзюк. У справі про її вбивство проведені усі необхідні слідчі дії та експертизи, повідомили напередодні в СБУ. Під час розслідування встановили особи організаторів та виконавців злочину, а також місце, де придбали кислоту, якою облили активістку. Частина винуватців уже покарана. Виконавець і організатор злочину Сергій Торбін дістав 6,5 років ув'язнення. Інші двоє учасників, відповідно, 3 і 4 роки. Завдяки вжитим заходам, це зміна процесуального керівництва і посилення слідчо-оперативних груп та інших, на даний час у всіх зазначених 5 кримінальних провадженнях є всі підстави вважати, що найближчим часом ми отримаємо позитивні результати, а всі винні будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Нагадаю, на Катерину Гандзюк напали в Херсоні торік улітку з важкими хімічними опаками і згодом перевезли до Києва. Але після численних операцій 4 листопада 2018 року дівчина померла. Сьогодні на річницю смерті Гандзюк відбудеться всеукраїнська акція «Рік без Каті». В Одесі знайшли убитою 14-річну дівчину. Про зникнення дитини повідомила мати у суботу ввечері. На пошуки спрямували весь особовий склад поліції. Друзі розповіли, що вони разом відпочивали за містом, а потім дівчина кудись пішла з неповнолітнім хлопцем з їхньої компанії. 15-річного підлітка, який переховувався у своїх знайомих, уже затримала.
На тілі дівчини виявлені ознаки насильницької смерті. Зараз на місці події працює слідчо-оперативна група та кінологи зі службовими собаками. Встановлюються обставини трагічної події та зловмисник, який скоїв цей страшний злочин. Смертельна ДТП на Миколаївщині. Троє людей загинули. Аварія сталася на трасі Благовіщенське-Миколаїв. Легковик із водієм і ще двома пасажирами виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся із вантажівкою. Кермувальник ваговоза не постраждав. Усі троє людей, які привели в легковику, померли на місці. Поліцейські з'ясують обставини цієї події. Уряд ухвалив проєкт держбюджету на 2020 рік для другого читання. Рішення прийняли на позачерговому засіданні напередодні ввечері. У проєкті кошторису враховані висновки Верховної Ради, рішення РНБО та комісії щодо розподілу грошей на інвестпроєкти. Від сьогодні мають почати обговорення проєкту бюджету у парламенті. Десятки тисяч людей на Львівщині без опалення. У Новому Роздолі досі не запустили єдину ТЕЦ. Адже працівникам заборгували чималі суми грошей. Чи дадуть містянам тепло і коли? Дізнавалася Христина Гашенко. Новий розділ. На вулиці гуляють жінки з дітьми. Кажуть, в обідню пору на дворі тепліше, ніж удома. Зранку 11-12 градусів на кухні, в спальні до 16 градусів. І дуже все цвіте, і шкода, тому що потрібно все буде викидати. І меблі, і речі. Щоб обігріти оселю, жителі містечка використовують електробатареї. Світла багато мотає, але про то ми не думаємо. Думаємо, щоб тепліше було вдома. У мене четверо дітей, так що якось треба давати собі раду. Тепла немає, бо працівникам місцевої ТЕЦ не виплатили зарплату. Гроші за червень і частково за липень людям обіцяли віддати ще минулого тижня. На підприємстві повна тиша, обладнання не працює. Говорити про зарплату та запуск ТЕЦ самі ж працівники відмовляються. Біля брами невеликий металевий вагон охорони. Однак люди з нього не виходять. Територію охороняють собаки. Гроші будуть, обіцяють обласні посадовці. Дещо більше, ніж 3 мільйони гривень компанії управителю ТЕЦ надали з резервних бюджетів області та міста. Виникла у нас загроза виникнення надзвичайної ситуації, тому нам треба зараз чим скоріше вжити заходів для того, щоб не допустити промерзання системи і руйнування взагалі системи та централізованого теплопостачання. Погасити борги перед співробітниками теплоелектростанції обіцяють до кінця наступного тижня. Тоді ж розпочнуть перевіряти тепломережі. Через брак працівників на ТЕЦ ремонтувати труби допомагатимуть тепловики Львова та прилеглих районів Нового Роздолу. З колективом є домовленість, що після поступлення першого траншу коштів ми починаємо набирати мережі, виявляємо ті аварійні ділянки. Ми знаємо, де вони є приблизно, але точне місце треба встановити, коли вже буде в мережу набрана, в систему набрана вода. Опалення ж у квартирах жителів Нового Роздолу з'явиться до початку грудня, сподіваються обласні посадовці. Управитель же на численні дзвінки нашої знімальної групи не відповів. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львівська область. На межі своїх можливостей працює на Черкащині екстрена медична допомога. Бракує фельдшерів, водіїв та самих автомобілів. Чому немає охочих трудитися у невідкладній допомозі, розкаже Станіслав Кухарчук. Бригада Шпилянської швидкої виїжджає на виклик у пацієнтки проблеми із серцем. Таких виїздів тільки по райцентру швидка обслуговує щодня – до 10. Щойно медики заходять у квартиру, одразу роблять пенсіонерці кардіограму та укол, щоб стабілізувати стан. Ні, я вам скажу. На щастя, цього разу госпіталізація жінці не знадобилась. При невідкладних станах сучасна карета швидкої рятує і пацієнта, і її екіпаж, бо укомплектована всім необхідним для надання екстреної допомоги. Однак така машина на станції лише одна. Дві інші – старі УАЗи. Дефібрилятор старий дефібрилятор. Дихальна апаратура – це з новіших. Кисню немає, не підключений, нема балонів. Та й працювати на застарілому обладнанні нікому, зізнається старший фельдшер Наталя. Ця станція обслуговує весь Шполянський район у радіусі 40 кілометрів. Навантаження на бригади шалені, адже за останні півтора року із передбачених штатним розписом 15 фельдшерів на швидкій залишилось лише 7. Зарплата фельдшера 2958, це ставка, який прийде до нас працювати після коледжа фельдшер, прожити. Тут просто неможливо вижити на таку зарплату. І така ситуація по всій області, запевняє директор обласного центру екстреної допомоги. Окрім кваліфікованого персоналу, медикам бракує транспорту. Нині треба майже 100 автомобілів. Якщо так піде і далі, швидкій допомозі і самі знадобиться реанімація.
На жаль, області, невеликі області, не в змозі самостійно вирішити ні першу, ні другу проблему без допомоги Києва, без спеціальної програми, яка, на мою думку, могла б врятувати ситуацію. Із подібним проханням Черкаська обласна станція екстреної допомоги вже не раз зверталась до Кабміну. Та марно. Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко. Новини. Телеканал «Інтер». Черкаська область. Щонайменше 3,5 сотні людей постраждали внаслідок протестів Іраком. Там десятки тисяч мітингувальників вимагають відставки чинного уряду, сформованого ще 2003 року після американської військової операції. Демонстранти вважають його надто корумпованим. Під час розгону протестувальників поліцейські застосували сльозогінний газ і гумові кулі. На заході Африки пірати захопили норвезький суховантаж і викрали 9 членів екіпажу. Напад стався поблизу Беніну, коли судно стояло на якорі. Бандити забрали полонених і покинули корабель. Решта команди викликали представників влади та доправили балкер до порту. Викрадених моряків розшукують. Інформації про їхнє громадянство поки що немає. Британський уряд не дозволить Шотландії провести референдум про незалежність. Про це заявив прем'єр-міністр Борис Джонсон. Перший міністр Шотландії Нікола Стершин назвала цю позицію неприйнятною. Напередодні в Глазго відбувся багатотисячний мітинг за незалежність країни. Більшість людей тут виступає проти Брекзиту. Влада Шотландії планує наступного року провести голосування щодо відокремлення від Сполученого Королівства. Однак для цього треба, щоб добро дали в Лондоні. Значно ліпша альтернатива для країни – це взяти наше майбутнє у свої руки і стати незалежною державою, яка інвестуватиме у свій народ, соціальне забезпечення та боротьбу з бідністю. Народ нашої країни вважає, що референдум – це чудово. Ми вже мали його у 2014-му. І тоді шотландці сказали, це подія, що відбувається раз у покоління. І нині я не бачу жодних причин для ще одного референдуму. Танці проти насильства. Таку альтернативу кровопролитним антиурядовим протестам запропонував місцевий діджей у Лівані. Які дива може творити музика та чи до вподоби демонстрантам репертуар? Про це далі. Відомий ліванський діджей Махді Карімех виступає перед захопленим натовпом. Люди активно рухаються, в такти радіють. Типова картинка для відпочинка в нічному клубі. Однак насправді це антиурядова акція протесту. У Лівані уже 3 тижні тривають демонстрації. Люди виходять на вулиці з вимогою відставки уряду і в рідному для Карімеха місті Триполі, де часто під час протестів спалахують сутички. Десятки людей зазнають поранень. Зірка місцевих нічних клубів Махді Карімех проти насильства під час мітингів, тож вигадав свій спосіб мирно вивести людей на вулицю – музикою. Чоловік власним коштом придбав обладнання і зібрав на головній площі активістів. На його думку, електронна музика, танці та ремікс гімн України – гідна альтернатива сутичкам з поліцією. Я хочу жити в гідній країні, тому не можу стояти осторонь. Моя позиція – мирний спосіб домагатися змін. Музика – найкращий метод показати людям, як можна протестувати без насильства. 2 години запальних танців під час протестної дискотеки і мітингувальники, здається, вже поділяють думку діджея. Він об'єднує нас завдяки музиці. Ми всі рухаємося в одному ритмі. 1000 людей на одній площі і без заворушень. Я думаю, ми привернули увагу уряду. Дуже сподівається на це і Махді. Чоловік вирішив, допоки в країні триватимуть мітинги, в нічних клубах не виступатиме. Я просто не зможу повернутися до звичайної роботи в нічному клубі. Зараз я потрібен людям тут. Сьогодні ми всі побачили, що протестувати можна і без насильства. Діджей обіцяє збирати такі акції якомога частіше та закликає інших музичних виконавців долучатися до концертів на площах. Він переконаний, тільки в такий спосіб вдасться зменшити статистику постраждалих під час протестів. Тарас Пилипець, новини, телеканал «Інтер». Негода у канадському штаті Онтаріо зняла зі скель залізного човна, який понад століття тому застряг неподалік Ніагарського водоспаду. Відтоді він став місцевою принадою, що вабила погляди туристів. За словами рятувальників, нині металевий корпус уже просунувся вперед на 50 метрів. І якщо негода посилиться, бистрина цілком може затягти човна у 50-метрову прірву.
Десятки тисяч людей пробігли вулицями Нью-Йорка. Тут відбувся щорічний марафон. 42-кілометровий маршрут перетинає усі райони міста першими. І серед чоловіків, і серед жінок його подолали бігуни з Кенії. Вони дістануть призові 100 тисяч доларів. Перший такий марафон провели іще 1970-го. Участь у ньому коштувала лише 1 долар. Нині вартість для іноземців 350. Щорічний прибуток Нью-Йорка від цього спортивного заходу понад 200 мільйонів доларів. У бельгійському Антверпені відкрилася виставка художниці з українським корінням Надії Синичак. Частину своїх робіт мисткиня продає, щоб допомогти волонтерам в Україні. Як саме, знає Олена Абрамович. Орнаменти з рушників, вишиванок та хустин бабусі. Ідеї для своїх картин художниця Надія Синичак черпає з української народної творчості. Хоча сама народилася в Бельгії, виховувалась у національно-свідомій родині і вважає себе українським митцем. Мої перші малюнки в дитинстві – це орнаменти для писанок. Я створювала їх з бабусею та мамою. І вже пізніше почала мріяти про те, щоб стати художницею. І ось ці українські мотиви постійно впливають на мою творчість. Окрім картин, художниця пише ікони в сучасному стилі, вишиває подушки з орнаментами з різних куточків України, створює скульптури. Та об'єднує навколо себе українську громаду в Бельгії. І майстер-класи проводить з нами, українцями, з усіма бажаючими, хто хоче навчитися доторкнутися до того мистецтва. Їде за натхненням в Україну. Ми звідти сюди приїжджаємо, ну, грубо говорячи, заробляти гроші, а вона їде туди за натхненням. Частину своїх праць Надія Синичак традиційно продає для благодійних проєктів в Україні. Цього разу натрапила в соцмережах на фонд, що підтримує онкохворих дітей. Оскільки сама останні півроку боролася з тяжкою хворобою, взялася їм допомагати. Я вирішила підтримати проєкт у Києві від благодійної організації. Вона надає прихисток дітям, які хворіють на рак і приїздять на лікування з різних куточків країни. Зараз її представники мріють розширитись, побудувати нове приміщення. І я хочу зробити свій внесок. Щоб зібрати кошти, художниця намалювала 30 графічних листівок із традиційними орнаментами. З них зробила панно. Кожен охочий може вибрати ту, що йому до душі. Малюнки продають по 20 євро. Якщо пощастить і я продам усі, то зможу пожертвувати для цього проєкту 600 євро. На відкриття виставки прийшло чимало друзів і колег художниці. Підтримати її проєкт для них за честь. Поки вона хворіла, повністю занурилась у мистецтво. І те, що вона робить, вражає. Надія дуже креативна. Все, що завгодно, але не буденність. І вже з результатами першого дня виставки стало зрозуміло, зібрати кошти, щоб допомогти онкохворим дітям в Україні, художниці вдасться. Із Антверпена Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Як розвиватимуться події, дивіться вже у випускному півдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.